Войцех Білінський, радник міністра Генерального консульства Республіки Польща у Львові, вже вдруге бере участь у конференції в Тернополі. У нашій області буває досить часто, каже, за останні 2 роки Тернопіль надзвичайно змінився. Це озеро тепер таке приязне, таке добре. Воно таке, як я перший раз бачив, не було таке гарне. Не знаю, як так. Можна атмосфера і така потеплева атмосфера. Це перше. Ну, о дорогах не будемо говорити спеціально, ви знаєте, але це потрібно підказати, що так неможливо, щоб неможливо доїхати до Тернопіля. Так потрібно зробити це. Тернопільщина справді туристично приваблива, визнає Генрік Сльомка-Нарозанський. Перший заступник президента польського міста Тарнув вперше приїхав до Тернополя. З того, що побачив та почув, радить більше пропагувати туризм в області і за її межами. Добрий піар, чи проведення реклами, належить реклами, яка повинна знайти. Тим, чим ми би хотіли поділитись, це передусім звернути увагу на добру промоцію міста, висвітлення такої певної реклами міста та області в ЗМІ, пропагувати її всюди, в літаках, на будівлях. А тим більше, що Тернопіль має чим похвалитись, має що показати. Я в Тернополі вперше і зробив висновок, що польські громадяни матимуть зацікавленість сюди приїжджати. 3 напрямки розвитку туризму, а саме подієвий, релігійний та науковий, активно обговорювали під час конференції «Гостинне місто». Згадали і про здобутки Тернополя за останні роки. Якщо брати 2012 рік, то 2 події, які відбувалися в Тернополі, це фестиваль духовної пісні і чемпіонат світу з водномоторного спорту, увійшли до топ-100 кращих туристичних подій України. Асоціація міст України сьогодні зосереджує свою діяльність якраз сприяння містам в економічному розвитку. І однією з складових економічного розвитку це є в першу чергу відкритість наших міст, їхня привабливість. Учасники конференції звернулись до уряду України з пропозицією створити міжвідомчу раду туризму і курортів та включити до її складу представників органів місцевого самоврядування і професійних організацій.